Щасливий кінець, мама не жартувала. Нас показували по телеку. Ну, звісно, не всіх нас, а тільки тата з сирочком. Зате в новинах, які дивляться мільйони глядачів. Телевізійники вирішили показати ту частину новин, в яку втрутилися сирочок і тато. Шоу татуся із моїм братиком мало такий успіх серед глядачів, що його сьогодні демонстрували ще чотири рази. Сирочок і тато стали справжніми телезірками, але слухайте, що було далі. Відразу після випуску новин зателефонував містер Дамбер. Вітаю вас, він у трубку! Ваше шоу в новинах справжній хід. Ми зробимо з нього чудову рекламу. Ви і ваш хлопчик заробите купу грошей. Тато не тямився від радості. Весь наш дім одразу ж наповнився співами. У сирочка гарна дубця, люба дубця мила дубця, дубцяця, дубцяця, у сирочка молодця. Татусь підбіг до мами, підхопив її на руки і закружляв, приспівуючи. Дубця в нього непроста, дубця в сира золота, тра-та-та, тра-та-та, дубця в сира золота, тра-та-та. -та. Таким чином, усі наші негаразди залишилися позаду. Ми щаслива родина, справжні везунчики. Так ми були у серйозній скруті, нас обсідали проблеми, від яких ми, чи радше наш тато, відчайдушно намагалися хоч якось відбитися. Татові намагання, щоправда, давали зворотний ефект. Вони породжували ще більше проблем, але якимось дивом усе закінчилось добре. І не питайте мене, як це сталося, це просто сталося. Дякувати Богу, татусь нарешті перестав нарікати на долю і навіть припинив підраховувати кількість використаних підгузків. Адже тепер ми маємо безкоштовні дамперси у необмеженій кількості. Тато вирішив продати всіх наших тварин, але я попросив залишити посмітюшку. Потім мама сказала, що звикла до курочок та свіжих яєчок, так що й корей доведеться залишити. Кого ж тоді продавати черепаху Шумахера?» Сам тато заявив, що Шумахера ні за нізащо не продасть. Він на краще охоронець з усіх, що ми мали. Ой, не сміши мене, Роне, засміялась мама. Я серйозно, Брендо, от скажи, скільки разів до нас пробиралися злодії, відколи шумахер відповідає за безпеку? Ні разу, але не здавалась, мама. От бачиш, перебив її тато, і я тієї ж думки, а це доводить, що наш Шумахер – суперохоронець». А оскільки ми з сорочком тепер стали телезірками, охоронець нам знадобиться. Почувши такі аргументи, мама щиро розреготалась: Та ну тебе, роне, ти невиправний блазень! Ну тебе, ну тебе, заверіщала помідорця. Ну тебе, доцю, з усмішкою відповів їй тато. Ой ой, слоцок мокли, озвався раптом сирочок. Тато недовірливо глянув на малюка. Вухам своїм не вірю, синочку, знову ти ж зовсім недавно робив піпі. -пі. А, грайливо сказав сирочок і засяяв посмішкою.